Нічний громадський транспорт, який курсував у Тернополі протягом новорічно-різдвяних свят, надалі не працюватиме. У міській раді планували, що він функціонуватиме і після свят, якщо буде рентабельним. Але нічні маршрутки і тролейбуси себе не виправдали. Пояснив нашим журналістам, начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський. Я маю інформацію від комунального підприємства «Тернопіль Електротранс про те, що і Особисто проводив обстеження про те, що дуже мало майже не користуються тим нічним транспортом. Ви знаєте, що є окремі будемо казати мешканці, які, от, наприклад, беруть приклади з інших міст. Що стосується курсування е, вечірній час транспорту. Ну, наприклад, кажуть, що у Львові там він курсує, в Мюнхені він курсує, е, курсує, наприклад, там в Вінниці. Але вони не розуміють, мабуть, або що у Львові 30% громадського пасажирського транспорту може курсувати 24 години, і там буде пасажиропотік. Бо це є Львів. Це, по-перше, мільйон е, населення. А не 220 тисяч. Ну, плюс ще студентів, там 30 тисяч, 250, але мінус ці, які виїхали, будемо казати, заробітчани. Тому, коли е, сьогодні є такий момент, і ми його чітко відстежуємо: що за шість рейсів, які виконують тих два тролейбуси по двох маршрутах, п'ятому і одинадцятому, курсує в межах 20-25 чоловік, і комунальне підприємство несе втрати в межах 40 тисяч. За цей період, місяць часу, ну, скажіть, будь ласка, ну, це ж також треба якось до цього ставитися по господарськи відповідально і з розумом.